FM Галичина, наскоком підписуйтесь на наш канал і можете потрапити в атмосферу цього фестивалю від наших партнерів Fest Republic, які роблять отакий от фестиваль, точніше, ні, правильно так казати, отакий потрійний. Вінтаж, кава і книжки. Ми почнемо з кави, бо тому що Львів без кави це як знаєте, як кажуть на селі, дівка без сраки. Ну, що зробиш? От. І ми будемо говорити з, а як тут називається, координатор по партнерах SCA Ukraine, уявляєте собі? Віталій Петрі з нами. Привіт, Віталій. Привіт. Що таке SCA? Це така світова організація, Specialty Coffee Association, які прописують стандарти взагалі в каві. І так само вони проводять між баристами чемпіонати. Що прописують? Стандарти кавові. А це як? Ну це насправді дуже просто. Для того, щоб каву розуміти взагалі і правильно з нею працювати, має бути якийсь певний стандарт. Простими словами, ГОСТ. Ну добре, але від чого відштовхнутися? Бо мені розказують, як найкрутіша кава — це та кава, яку з'їла мишка, висрала і висушили. Оце найкрутіша. Ні, це просто маркетинг, який на якому люди заробляють мільйони, да? Скажімо так. Але мишка не вдолі, помітьте. Не вдолі. Ну дивіться, можемо почати з самого простого. Що взагалі це в себе включає? З самого початку і до самого кінця. Оці стандарти. Це починаємо від проростання кави. Збирання кави. Тобто ви плантації навіть контролюєте? Ми все контролюємо. Плантація, транспортування, зберігання, обсмаження. І приготування. І пиття. А молоти може як хочу, так? Ні, молоти все. Тобто в каві важливо все. Давай зробимо таку штуку. Давай. Це кава. Берем це кава, так. Берем каву. Берем. Да, вона не отруєна, це я тобі покажу, без новачка. Не отруєна. Мені треба сьорнути і так? Після того сказати. Так. Подивіться, як він скривився. Подивіться. Мені важко її ковтати. Він скривився. Що не так? Дуже важко її ковтати. Ну, ця кава, навіть не експерт може сказати, що вона приготована, вірніше, посмажена так. Неправильно. Так, далі. Це вже одразу, тому що в ній переважає гіркота. Так. І одразу відчувається перепалений смак. От ви так. Відчуваєте його? Відчуваю. Але тут дуже важливо, яка історія. От ми говорили про стандарти, про якісь гости. І починаючи від ферми і закінчуючи нашою чашкою, ці процеси мають контролюватись. І хтось має придумати ці процеси, так? От, власне, вони є вже зарегламентовані. Одним словом, до одного місяця кава. Двома словами, так. Так. Я це місце знаю. І так, ми щойно вийшли на міждержавний конфлікт. Київ, Стокгольм, точно, все. Тумбочка тут не питання. Тут не питання в державностях, абсолютно ні. Тому, тобто шведи не вміють готувати каву. Тут питання навіть не в цьому. Питання більше в тому, що каву, як і в Швеції вміють готувати, так і в Україні не вміють готувати. Да. Тобто є компанії, які добре готують, є компанії, які готують недобре. Чому? Пояснюю дуже швиденько, коротку інструкцію взагалі по каві. Починаючи від плантації, закінчуючи нашою чашкою. Кава – це продукт, який дуже в собі має багато енергії. І над кавою працює дуже багато людей, і це робота ручками. Угу. І виключно ручками. Тобто тільки в одній країні, це в Бразилії, збирають каву машинним способом, тому що там дозволяють ландшафти. Кава арабіка, високогірна, росте від 1000 метрів над рівнем моря. Тобто люди мають туди піти і збирати руками. Приблизно об'єм там одної країни кавової, беремо Гондурасу, це в рік в середньому 5 мільйонів мішків. Уявіть собі масштаби. Бразилія – це в рази більше. Бразилія – це номер один виробник кави. Але я тепер зрозумів, оце коли Совок казав, що там мене Гондурас безпокоє. Це тому, що вони на другому місці. Тому що вони на другому місці. І в каві важливий кожен процес. І кожен з цих процесів має бути правильно проконтрольований. І якщо кожен з цих процесів щось зробиться не так, ми отримуємо в кінцевому результаті оце, що ми зараз з вами випили. Добре, більше ми того не будемо пити, ми так, зараз підемо правильно. І у вас конкурс де? У нас де конкурс. Що ви на цьому конкурсі вимірюєте? Ну, крім краси, баристи і уміння ним кидати і жонглювати. У нас є чотири конкурси. Це обсмажка кави, Brewers Cup, Бариста Класика і Cup Tasting. І в кожному з цих процесів має бути все приготовано правильно. Тобто має бути правильна вода. Має бути правильний помол кави і мають бути правильні ручки, які це все приготують. Відчуваю себе таким дебілуватим піонером, який прогулював всі заняття в школі. Що значить правильна вода? Я розумію, правильна вода для, наприклад, для горілки чи для пива.
Так. Так? А що правильно? Каві аналогічно. Має бути правильний pH, має бути правильний TDS. Добре, я так матюкаюсь трошки по професійному. Ні, я теж знаю, нас біохіміків не замучиш pH. Ага, ти скажи просто, що воно має бути нейтральне, тобто, кисле. Воно має бути лужне. В тих параметрах, щоб кава швидко і правильно розчинялась в ній, правильно? Ага. Тобто, якщо зробити на якомусь з цих етапів щось не так, то ми отримуємо щось не так. Ми отримуємо або водянистий продукт, або закислий продукт, або загіркий і так далі. Mm-hmm. Тобто в каві немає якогось процесу, який зробиш не так і якось можна пофіксити. Так. Кожен з процесів важливий. Кажуть, що в тебе кав'ярні є. У мене немає кав'ярні. Нема? Немає. А була? Не було. А хочеш? Хочу, звісно. Андрій Іванович, Віталій хоче кав'ярню, зробіть йому. І що це буде? Правильна кав'ярня? Звісно. Звісно. Ну, це мрія будь-якого кавовика. Ми коли закохуємося скільки каву... у Львові, де кави неміряно, правильних кав'ярень? Ну, небагато. Можна порахувати на пальцях двох рук. А все решта для туристів. Отак от, щоб вони мучилися так, як ми у той стокгольмським чином. Так, так. Але в мене є одна фішка, про яку я завжди не втомлююсь повторювати. І повторюсь її вам. Це, я це назвав свідоме споживання продукту. Це кава, яку ми випили, я переконаний, що це якийсь мас-маркет. І коли це мас-маркет, ми взагалі про нього нічого не знаємо. Ми знаємо, що це кава зі Швеції, да? І все. І на цьому наше пізнання про цей продукт закінчився. Так. Але коли ми говоримо про українські полярні кави, вони зараз роблять нову тенденцію. Це третя кавова хвиля. Це прослідкованість повна. Це коли ми про продукт знаємо все. І це, власне, історія про свідоме споживання кави. Де ми знаємо, де кава ця росла, на якій висоті, хто її збирав, хто її обробляв, Віталію, ким вона привезлась, де вона посмажилась, як вона помололась. І, будь ласка, Віталію, так поясні мені, я перед тим, як ти купити каву, маю взяти отаку Дігроси-бук та, і прочитати це все. Ні, як? Не потрібно. Тут каву пізнається поступово. Не можна за один день, за один раз, за одну чашку зрозуміти її. Далі, так? Так, кава любить експерименти. І от, наприклад, дуже популярна кава серед всіх, і серед більшості людей, це десь орієнтовно 80% людей, вони звикли до гіркого смаку. Угу. Тобто, вау, от гірка кава, це так круто, це так класно. Але ми не можемо їсти гіркий борщ, ми не можемо пити гірку воду, ми не можемо нічого, тому що гіркота – це є негативний дескриптор. Але чомусь каву? Вау, гіркота – це круто. Так і кажуть, з гірчинкою дайте. От, але це неправильно. Сама по собі кава, вона є кислою, вона є кислотною. І якщо ми говоримо про спешалті каву, ми говоримо про каву, яку правильно приготували, обробили, зібрали і посмажили, це кава, яка буде віддавати більш кислинкою, і то ще фруктами, і то ще квітками. Угу. Тобто кава – це багатий продукт, ні, багато енергії. І це не про гіркоту. Давай фіналізуємо тим варіантом, бо ну, ті, хто вміє читати, нас таких небагато, але є такі люди в Україні, от, вони знають про Кульчицьку. Вони знають битву за Відень, і вони знають, що дядько сказав, нафіг мені ваші гроші, пане цісарю, дайте мені з обозу ці мішки з кави. Так було? Було, принаймні, так, легенда звісно. Така ж. Легенда така. Пам'ятник так. Стоїть. Каву, яку він тоді варив, вона крутіша, ніж ту, що ми зараз називаємо крафтом, яку от можна. Ну дивіться, історія говорить про те, що в нас оці кавові хвилі, і вони на кожному етапі щось різне означали. Mm-hmm. Ми зараз знаходимося в процесі третьої. Перша кавова хвиля – це була кава в Турці. Так, я пам'ятаю, весь Львів. Весь світ. Потім була друга кавова хвиля, коли каву готували по-італійськи. Це фрапе, мокачино, капучино, латте. І апарати оті всі пішли. І апарати. Але це не про каву, це більше про процеси. Ага. І третя кавова хвиля, люди зрозуміли, що кава – це сильний, потужний продукт. І його треба розкривати. Дати людям розуміння, чому саме так. І третя кавова хвиля – це про прослідкованість, відстеженість, про продукт як глибинність. Так? Не про поверхню, не про фрапучино, мокачино. А про сам продукт, теруарність його, країни походження і самі оці зернятка. Я думаю, чому мені, знаєш, маленька на автоцесті в Італії кава завжди смакує крутіше, ніж оці, знаєш, як в нас для хіпстерів, там, де приходять ці качки, знаєш, з бородою, дровосіках, татушках, та, і вибирають якусь там чи якісь фільтри, я не можу зрозуміти, за що люди платять зараз ці гроші. Це теж розводняк маркетологічний? Ні, це чи це супер-супер кава? Це насправді взагалі не розводняк. Розводняк там. Ага.
розводнику в спешлті каві немає. Тому що насправді, якщо зайти на поличку супермаркету, там вже є українські крафтові обсмажчики, і ціна їхня абсолютно не відрізняється від мас-маркету італійського чи будь-якого. Але тут питання про український продукт, це перш за все. Mm-hmm. Тому що Україна насправді дуже потужний гравець на європейському ринку, максимально. Наша історія, наш маркетинг, наша кава і наші українські виробники, вони мега круті. Я їм всім респектую за те, що вони роблять. І те, що вони роблять, це максимально круто. Дивіться, я потиснув цю мужню руку і передав вибачення Стокгольму. Ну не вмієте ви каву робити, ну вчіться в Італії. Дякую за розмову. Дякую вам, дякую, що покликали.